Українські аграрії продовжують збір зернових культур. Втім, 72% засіяної площі вже оброблено, намолочено майже 33 мільйона тонн зерна. Про це повідомляють у Мінагрополітики. На фінішній прямій збір гречки, проса, соняшника, сої та триває збір кукурудзи. Вже восени Україна здатна вийти на довоєнні обсяги експорту зерна, заявляють у Мінагрополітики. Уряд розраховує на підтримку продовольчої організації ООН в питанні продовження зернової ініціативи. Посилення співпраці важливе з огляду на те, що терміни угоди спливають 19 листопада, зазначають у Міністерстві економіки України. Ну і зараз до марафону «Єдині новини» долучаємо Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, наші вітання. Вітаю. Отже, давайте ми спробуємо підбити результати станом на цей день, на кінець тижня, результати роботи зернового коридору. Що вдалося вивести за цей час? Завдяки зерновому коридорі вдалося фактично експортувати понад 10 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції. З нею основні дві культури – це пшениця, близько 3 мільйонів тонн, та кукуруза, трохи більше 4 мільйонів тонн. Також через зерновий коридор експортувалася та експортується соняшникова олія, шрот соняшниковий, ріпак та ячмінь. Понад 400 суден фактично за цей період долучалися до зернового коридору і, відповідно, вивезли ці 10 мільйонів тонн СГ-продукції. Скажіть, будь ласка, війна суттєво сповільнила осінні жнива, це логічно. Чи зрозуміло вже, скільки буде зібрано кукурудзи та соняшника? Тобто, які плани і розрахунки по цим планам? Соняшник більш рання культура порівняно з кукурудзою. Збір соняшника фактично завершується вже на фінішній прямій. І за нашими оцінками буде зібрано близько 10 мільйонів тонн соняшнику. З кукурудзою ситуація інша. Наразі зібрано майже чверть, тому 3/4 ще площ доведеться обмолотити. І через те, що затягнулись жнива, в тому числі через форс-мажори з війною, виробництво буде трохи меншим, ніж очікувалося влітку. Дивлячись на сьогоднішню урожайність і на факт збору, очікується близько 22-23 мільйонів тонн кукурудзи зібрати до кінця року. Скажіть, будь ласка, як впливає те, що кількість опадів, ну, ми можемо сказати, що зараз взагалі дефіцит опадів, і це погіршує стан посівів, тому що, наприклад, на Одещині вже загинули 6 тисяч гектарів посівів ріпаку та 2 тисячі гектарів озимої пшениці. Власне, опади йдуть, але вони незначні, тобто не на них точно аграрії розраховували. Як тут можна прогнозувати безпосередньо? Взагалі, протягом останніх років волатильність опадів суттєво зросла. І ви праві, що якщо в вересні було багато опадів, потім є довгий період знову їх відсутності, і це на майбутнє буде тільки погіршуватись. По факту, єдиним таким довгостроковим сталим рішенням – це є відновлення зрошення, над чим в тому числі працює Мінагрополітики. Розуміло, що в умовах війни такий довгостроковий капіталоємний проєкт, він темпи його реалізації трошки не ті, ніж планувалося, але знову ж аграрії все рівно над цим працюють. Також варто зауважити, що останні періоди ми бачимо, що змінена погода в листопаді і зимою. Тому те, що зараз дефіцит опадів може ще відновитися та компенсуватися в наступні тижні. Тому все-таки надіємося, що поки будуть умови для стабільного відновлення зрошення, такі погодні фактори сприятимуть, і загальний відсоток втрат буде незначним. Дійсно, вони є, але на сьогодні це менше 2% від посіяних площ. Ну, засіювання окупантами, снарядами, ракетами нашої площі, нашої землі, воно, звичайно, не на руку аграріям. Тут в контексті цього хотілося б мені запитати, наскільки сильно скоротилися площі під озимою пшеницею і чи вдалося взагалі із озиминою, та, справитися нашим аграріям цьому році?
Варто зазначити, що українські аграрії дійсно робили по максимуму, зважаючи на воєнний стан, і зробили посівні площі поозимих зернових близько 4 мільйонів гектарів. Це, на жаль, менше, ніж попередні роки. Якщо ми порівнюємо з 2021 роком, то зменшення посівних площ озимих зернових складає близько 40%. З цієї частини 25% – це тимчасова окупація або продовження бойових дій в тих чи інших територіях. І 15% – зменшення площ через несприятливий погодний фактор, який був цього року для посіву. Ну і знову ж через складності з прогнозуванням експорту. Так, ми бачимо, що війна триває і постійно є шантаж зі сторони Російської Федерації. Але, знову ж, вертаючись до того, що зробили аграрії, враховуючи умови, це є гарний показник. З 4 мільйонів гектарів можна зібрати зернових більш ніж мінімум вдвічі більше, ніж внутрішня потреба. Тому перспектив чи передумов для хвилювання наразі немає. Всі очікують, вже готуються до весняної посівної кампанії з надією і впевненістю в наші Збройні Сили, що площі, які не вдалося засіяти осінню, можна буде компенсувати навесні. Ви говорите про те, що аграрії роблять все можливе, щоб безпосередньо було засіяно те, що має засіяно бути, щоб безпосередньо додавати вологи там, де немає опадів. А скільки аграріїв сьогодні на фронті? Тому що коли аграрій є на місці, ясно, що він може робити все для того, щоб був врожай. Скільки сьогодні людей бракує цьому сектору? Йдеться про значну якусь частину людей? Фактично, з початку війни також уряд запровадив процедуру для бронювання працівників для стратегічно важливих секторів, критичної інфраструктури. В тому числі ця процедура була і є доступною для аграрних виробників. Звісно, що за нашими розрахунками, того, що ми збираємо інформацію, рівно близько 15-20% так в середньому пішли воювати. Але та частина, яка залишилася, в тому числі заброньована, достатньо для того, щоб з мінімальними втратами з точки зору виконання сільгоспробіт все встигати. Надіємося, що ситуація буде тільки покращуватись в даному відношенні, в тому числі з точки зору воєнних дій, і все-таки надалі аграрії матимуть змогу і виконувати необхідні сільськогосподарські роботи, і там, де потрібно, захищати батьківщину. Але це значна частина, це п'ята частина. Ви говорите 20%, це чимала частина аграріїв зараз воює. Давайте далі говорити про продовольчу безпеку. Стрімки... От я би хотів в цьому контексті згадати про історію цікаво, яйць, так? З курячими яйцями, тому що стрімкий ріст на курячі яйця показав, що кризові явища можуть виникати там, де нічого подібного ніколи раніше не було. Тож, яка ситуація у нас з продовольчою безпекою, пане Тарас? Фактично, якщо ми дивимося на базовий набір харчових продуктів, то якогось критичного дефіциту в жодній з категорій немає. Дійсно, іноді виникають дисбаланси. Тобто, приклад, був у нас з дисбалансом з гречкою, посіяли більше, зібрали, бачимо, ціна знижується. Наступний дисбаланс виник з яйцями, пов'язаний був з декількома факторами, в тому числі дуже низьким попитом літом, відповідно неможливістю спрогнозувати, що буде осінь. На щастя, багато українців повернулися додому, відповідно збільшили попит і вийшов цей дисбаланс. Фактично, виробники яєць, вони вже заклали суттєве збільшення поголів'я, але цей процес триває до 5 місяців. Від закладки фактично до часу, коли курка починає повноцінно нестись. Тому був зростання цін. Варто зауважити, що поки що роздрібні ціни залишаються високими, споживач не відчув, але оптові ціни вже цього тижня знизились на 10%. Також є завжди лаг між тим, як оптові ціни і роздрібні змінюються. Але сам тренд пішов уже в інший бік. І відповідно незабаром фактично зможуть відчути це також споживачі, а потім після відновлення поголів'я, в принципі, ціна повернеться до економічного ринку обґрунтованої, і впевнений, що в майбутньому
вже таких форс-мажорів на цьому ринку не буде. Ну тут я би хотів нагадати, що у нас перший дисбаланс був не з гречкою, а із сіллю після втрати потужностей та Артем Солі, але зараз кам'яна сіль на полицях магазинів і жодних проблем із цим не виникає. Пане Тарасе, останні питання. Ми розпочали з зернового коридору і хочеться ними закінчити, тому що якби штучно не блокували перевірки на Босфорі Росія, ясно, що експортовано було в 43 країни світу наших зернових куди більше, ніж 10 мільйонів тонн. До кінця року яка цифра, ви, скажімо, в ідеалі можете сказати, бажано, щоб була? Це, скажімо, скільки ще мільйонів тонн? Тобто довоєнний період у нас це було 7 мільйонів тонн на місяць. Що може бути, що можемо встигнути ще, якщо із такого блокування і штучної перевірки з лупою не буде, скільки можемо ще вивезти? Досвід вересня та жовтня показав, що можна спокійно забезпечити навіть в таких умовах складних перевірок сумарно близько 6 мільйонів тонн в місяць. Якщо буде стабільно забезпечено 6 мільйонів тонн в місяць, враховуючи урожай цього року і посівні площі, цього було достатньо. Довоєнний був експорт дійсно 7 мільйонів тонн в місяць, тоді були рекордні урожаї, тому зараз ціль 6 мільйонів тонн. Практика жовтня показала, що з усіма складностями, які створює агресор, все рівно на цю цифру можна було б виходити. Надіємося, що і в листопаді, і в грудні, і в наступні місяці все-таки ця цифра буде досягнута. Це перш за все важливо для міжнародної продовольчої безпеки. Бо знову ж від присутності української продукції залежать ціни і доступність харчових продуктів перш за все найбіднішим країнам. Ну, звичайно. Тобто обсяги експорту могли б бути більшими на 40%. Знову таки, якщо б не було ось такої штучної блокади з боку Росії у Босфорі, Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.